хочу тебе привітати від цієї нашої команди. Нас тут 400 працівників, і ми всі тебе пам'ятаємо, ми всі тебе вітаємо з такою датою, 15 років творчої діяльності. Велика дата, і хочу сказати, що ти багато чого досягнув. Я особисто, і думаю, багато з наших колег, ми слідкуємо за твоєю діяльністю надалі. І ми дуже вдячні, і ми раді тому, що працюючи тут, фактично 24 години на добу ти знаходився тут, і в свій вільний від роботи час ти постійно шукав локації і ідеї для саморозвитку і для нашого спільного розвитку. Ти багато знімав відеоконтенту, робив всього, потім фільми, кліпи і рекламні ролики, які досі є у нас на Інстаграмі і на Ютубі, які були створені твоїми ідеями і твоїми руками. Ти шукав постійно нові якісь можливості для створення альтернативної музики, альтернативного мистецтва з речей, які просто знаходилися у нас на території, але в твоїх руках вони виявлялись музичними інструментами, які потім накладені на те відео, яке також ти тут генерував, перетворювались на фактично відеокліпи або такі маленькі сюжетні фільми, які народжувались тут, в країні Едем, і у тебе в голові. Бажаємо тобі творчих таких класних ідей і класних людей поруч, які б могли це підтримати і допомогти, і порадити, і, можливо, зробити разом. Це ключ успіху, як на мене. Бажаю, щоб таких людей у тебе було побільше. Багато тобі подорожей і творчих, і нетворчих. І твори, у тебе це дуже класно виходить. Дякую і ще раз від всіх від нас вітання.